Арабські країни передали Катару список вимог в обмін на скасування санкцій. Серед них припинення фінансування терористичних організацій, розрив зв'язків з Аль-Каїдою, Ісламською державою, Хезболою та іншими екстремістськими угрупованнями. Крім того, від Катару вимагають розірвати дипломатичні стосунки з Іраном і закрити англомовний канал Аль-Джазіра. На виконання всіх вимог Катару дали 10 днів. Нагадаю, на початку червня через скандали з фінансуванням терористичних угруповань Саудівська Аравія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн та ще кілька держав розірвали дипломатичні та економічні зв'язки із Катаром.